Самоочищення в лавах поліцейських – процес постійний і досі актуальний. Щодня Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України затримує 1-2 підозрюваних у правопорушеннях. Так заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На яких саме дрібних проступках і серйозних злодіяннях попадалися захисники порядку в Україні, розповість Вікторія Король. Вона слухала звіт Департаменту внутрішньої безпеки. Група поліцейських кришувала кишенькових крадіїв. Патрульні жорстоко знущалися із водія. Слідчий вимагав хабар за закриття кримінального провадження. Подібні випадки часто привертають увагу людей у стрічці новин. Якщо спочатку реформи поліцейські відчували на собі пильний погляд громадськості, то з часом вони дедалі нахабніше підключають і старі зв'язки, і старі схеми. У департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції прозвітували, які результати на сьогодні принесло, так би мовити, самоочищення. У 17-му році розпочато 1034 кримінальні провадження, за якими оголошено 354 підозри працівникам поліції, серед яких 82 співробітника керівної ланки. Згідно даних, улюбленими злочинами працівників поліції є хабарництво, зловживання службовим становищем та вимагання. До найрезонансніших справ за минулий рік війшло викриття керівника управління матеріально-технічного забезпечення поліції Хмельниччини. Цей правоохоронець клав до власної кишені гроші, які з держбюджету виділяли на харчування співробітників у зоні АТО. Натомість вимагав із своїх підлеглих наповнювати машини продуктами за власний рахунок. Інший керівник, вже фінансового управління поліції Києва, пішов ще простішим шляхом. Завищував преміальні для полку особливого призначення. Однак надбавки люди так і не бачили. За ці кошти керівник разом із поплічниками купили собі автомобілі преміум-класу та житло в новобудові. Однак, крім аналогічних злочинів, працівники Департаменту внутрішньої безпеки також розслідують і справи, в яких самі правоохоронці стають постраждалими. Будь-який злочин, скоєний відносно працівників поліції, не залишається поза увагою працівників департаменту. Пограбування, розбійні напади, погрози правоохоронцям та членам їх сімей, підпали автомобілів, втягування у злочинну діяльність, спроби підкупу – все документується, а злочинці встановлюються та затримуються. Фахівці стверджують, у своїй злочинній діяльності поліцейські нерідко об'єднуються і створюють цілі групи. Дуже часто до цих корупційних схем мають відношення екс-міліціонери. Взаємодія поліцейських із мешканцями міста – одне з основних завдань для патрульних на 2018 рік. Про це заявили у Національній поліції України. Нововведення, яке має англійський термін «community policing», полягає в тому, що поліція працює, враховуючи думку простих людей з приводу проблем безпеки та громадського порядку. Впровадження концепції «community policing», яка полягає перш за все у спільній роботі з об'єднаними територіальними громадами щодо спільного вирішення проблем та співпраці практично у всіх сферах життєдіяльності. Також буде додатковий добір в поліцію з активних представників громад. За словами Олександра Фацевича, вони перебуватимуть в штаті відділів поліції. Що потрібно від територіальної громади? Робоче місце, матеріально-технічне якесь забезпечення і підтримку цього дільничного офіцера поліції. З нашого боку – організація діяльності контроль, з їхнього боку – громадський контроль. У 2018-му у поліції хочуть краще налагодити співпрацю з громадою. В першу чергу для профілактики злочинності і для того, аби знову підняти рівень довіри людей до правоохоронців.